8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 11 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. Окупанти вели вогонь із мінометів та стрілецької зброї на всіх напрямках. Із гранатометів били по житлових кварталах Травневого у Бахмутському районі. Снаряди розривалися поруч із будинками. Минулося без жертв. За даними розвідки, українські армійці знищили двох бойовиків і вантажівку «Урал». Окупанти в Криму забруднюють Чорне море. У прокуратурі півострова повідомили, що після анексії на дамбі Нижньочорбаського водосховища у Керчі почали незаконно видобувати пісок. Бруд від його промивання потрапляє на міський пляж, а токсичні речовини – до моря, де створюють загрозу для людей і довкілля. У прокуратурі Криму відкрили кримінальне провадження за статтею порушення правил охорони або використання надр. Уже за тиждень США можуть оголосити, що від терористичного угруповання «Ісламська держава» звільнено 100% території Сирії. Про це Дональд Трамп сказав учасникам засідання глобальної коаліції у Вашингтоні, на якому зібралися міністри закордонних справ майже 80 країн. США створили цю коаліцію 4 роки тому. Тепер, коли американські війська готуються покинути Сирію, у Вашингтоні пропонують другий етап кампанії – сконцентрувати зусилля на знищенні мережі ІДІЛ і затриманні терористів, що діють за межами Сирії та Іраку. Серед учасників зустрічі і голова МЗС України Павло Клімкін. Що якщо ми не переможемо, то така Україна, про яку ми мріємо, яку ми являємо, її не буде. Так сьогодні всі розуміють, що якщо ми не переможемо, світу, як ми його хочемо бачити в майбутньому, не буде. Але насправді це ж тільки серйозний початок. Серйозний початок боротьби проти оцієї перекрученої, перекривленої ідеології, проти тих методів, які використовує, до речі, ІДІЛ в інтернеті. І деякі з них методів дуже схожі на те, що Росія використовує. Олена Зайцева та Геннадій Дронов в інновації смертельного ДТП у Харкові пробудуть у СІЗО до 4 квітня. Напередодні суд задовольнив клопотання прокуратури продовжити їм арешти ще на 2 місяці. Окрім того, стартували дебати в цій справі. Сторона обвинувачення попросила для обох підсудних максимальне покарання – 10 років позбавлення волі. Після цього суд оголосив перерву до 11 лютого. Нагадаю, аварія сталася 8 жовтня 2017-го. Зіткнулися Lexus Олени Зайцевої, який рухався на червоне світло з перевищенням швидкості, та Volkswagen Геннадія Дронова. Після зіткнення Lexus вилетів на тротуар і збив 11 пішоходів. 5 загинули на місці. Ще одна людина померла у лікарні. На Тернопільщині шахрайка видурила у довірливих людей майже 800 тисяч гривень. 39-річна киянка називала себе екстрасенсом, пропонувала послуги зцілення, зняття вроків та залагодження всіх сімейних проблем. Загалом їй вдалося обмахлювати десятки клієнтів. Одна з відвідувачок заплатила шахрайці за сеанси майже 10 тисяч доларів. У друкованих виданнях преси Тернопільської області вказана жінка розміщувала оголошення про те, що вона є фіналісткою битви екстрасенсів, надає послуги, які пов'язані з екстрасенсорними здібностями. В подальшому вказувала свій мобільний телефон, з допомогою якого потерпілі зв'язували з нею. Під заставу, а потім вона там щось мала помолитися, ті гроші віддати. Помолилася разом з рішенням. То був на нервах, а то вже включила в голову, хто зна що, то вже не зрозумієте так просто. Пройшло десь 2 місяці. Потім я подзвонив до неї і кажу, до неї, що з тими грішми, бо це мені треба віддати гроші, а виключився телефон. На хабарі заскочили головного інспектора Херсонської митниці. За 2 тисячі доларів посадовець пообіцяв чоловікові не помітити переправлення великої партії валюти до тимчасово анексованого Криму. Інспектора затримали, коли той саме брав останню частину хабара – 500 доларів. Наразі вирішують питання щодо повідомлення йому про підозру, а вдома та на роботі у митника проводять обшуки. Від сьогодні в Харкові знову здорожчав проїзд в електротранспорті. Одна поїздка в метро коштує тепер 8 гривень, у трамваях і тролейбусах – 6. Таке рішення ухвалили на засіданні міськради. Причиною підняття ціни назвали неспроможність чинного тарифу покрити всі витрати. На пільговиків така зміна ніяк не вплине. Понад 60% пасажирів і надалі їздитимуть безкоштовно. Шкільні їдальні можуть змінитися. Команда столичних кухарів створила нову книгу рецептів, яку вже почали впроваджувати у київських навчальних закладах. Результати бачила Іванна Ілліна.
Бутерброди, сосиски, омлет та кавовий напій. Це меню для учнів початкових класів в українських школах. Раціон тут не змінювали вже понад 50 років. Адже рецептурник, яким користуються у шкільних їдальнях, затвердили ще у 1957-му. Наразі цей рецептурник дійсно він дуже застарий. Його формальний юридичний статус теж досить сумнівний, але наразі просто їм користуються, оскільки іншого нічого немає. Якщо буде у столові подаватися та страва, яка дійсно смачна, яка викликає у дитини апетит, це буде якраз дуже гарним початком для того, щоб дитина була здоровіша і не шукала якихось шкідливих альтернатив. Для того, аби більше учнів харчувалися у шкільних їдальнях, кажуть фахівці, меню потрібно змінювати. Ми провели великий аналіз, ми взяли тест, там 2000 дітей, ми їх опитали і сказали, що вони хочуть. Діти сказали, що вони хочуть здорового харчування та овочів. Осучаснити учнівський раціон вирішила команда столичних кухарів. Головна ідея із затверджених раніше продуктів – створити нові страви за принципами здорового харчування. Я взяв звичайний буряк і додав трішки, наприклад, насіння. 2 грами насіння до звичайного буряку змінює смак на 90% цього салату. Це, звичайно, здорове харчування. Ну, наскільки це можливо здорово. Я відмовився від використання олії. Для нас важливо зробити цей крок, коли цієї школи з інших шкіл, щоб це ми поширили на всю Україну. Зміна стане системною, якщо вона піде. І ми, як міністерство, в цьому є зацікавлені. Страви із новоствореної книги рецептів скуштували батьки учнів, адже чи змінювати раціон у школах залежить і від них. Вот суп похож на обычный овощной суп. Такой, ну, немножко с морковочкой. Ребенок вот по виду мой вряд ли захотел бы есть. Но когда ты его пробуешь, это разрыв шаблона. А в Голимону міністрони, липовий чай та соус каркаде. Цим харчуються учні вже у 4 київських школах. Упроваджувати нові рецепти кулінари планують не лише у столиці, а й в інших містах. Утім, кажуть, робити це слід лише за ініціативи батьків та директорів закладів. Іван Еліна, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Стрілянина в Амстердамі. Невідомий відкрив вогонь поблизу Центробанку Нідерландів. За повідомленнями місцевих ЗМІ, загинула одна людина. На місце прибули кілька десятків правоохоронців, район оточили, дорожній рух перекрили. Хто саме загинув, сам зловмисник чи один із поліцейських, наразі невідомо. Щонайменше 2 загиблих і 6 поранених внаслідок руйнування житлового будинку в Стамбулі. На місці трагедії триває рятувальна операція. З-під уламків вдалося витягти 3 людей. За попередніми даними, 8-поверхова споруда обвалилася через порушення норм будівництва. Зокрема, на 1-му поверсі без дозволу розмістили текстильну майстерню. Її робота могла завдати шкоди будівлі. Масштабна пожежа в американському місті Сан-Франциско. Після вибуху газу зайнялися 5 будівель. Одна з них належала місцевому пожежному департаменту. На місці працюють десятки вогнеборців. З району лихо евакуйовано жителів. Ніхто не постраждав. Пожежа спалахнула через прорив на газовій магістралі. Локалізувати її допомагають представники газової компанії, які тісно взаємодіють з нашими працівниками. Хороша звістка, що внаслідок інциденту ніхто з місцевих не постраждав. Американські вояки влаштували вишкіл у середмісті Лос-Анджелеса. Місцеві жителі зняли на відео, як військові гвинтокрили літають над житловими будинками. У поліції повідомили, навчання армійців у мегаполісі триватимуть ще кілька днів. У такий спосіб вони відпрацьовують військові навички в умовах міста. Поліція Бельгії відшукала Саймона Лембі, хлопця, який у 99-му році пішов з дому у брюссельській комуні Сен-Жиль і не повернувся. На той момент підліткові було 14. Його матір, біженка з Анголи, припускала, що сина могли викрасти. Але тепер з'ясувалося, що він живе в іншій країні, в іншій родині та під іншим ім'ям. Де саме, не повідомляють. Поліції сказав, що втік через сімейні негаразди. Спілкуватися з батьками не бажає. В американському штаті Флорида собаки врятували своїй господині життя. Морін Гетчер була вдома, коли раптово відчула себе зле. Жінка одразу покликала своїх улюбленців – лабрадорів Беллу та Седі. Коли чотирилапі побачили, що Гетчер не здужає, кинулися по допомогу до сусідів. Ті викликали швидку. Лікарі надали пацієнтці допомогу. Наразі все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.